Матчі другого етапу Кубку України з волейболу хмельницький «Новатор» зіграв вдома. Суперниками хмельничан були три команди – Харківська юракадемія, Чернігівський педуніверситет ЧВСМ і Львівський «Барком Кажани-2». З цих всіх трьох колективів була саме така сильніша і більш напружена гра – це юридична академія, котра вже не один рік виступає в командах суперліги. Так, вони в цьому році трошки були ослаблені, ніж порівняно з іншим, але все одно там зберіглися ключові гравці команди і… Скажу, дуже була зрелищна гра, і з ними ми зіграли 3-1, перемогли. На першому етапі змагань хмельницькому «Новатору» найбільше запам'ятався матч з командою «Колос Роднічок» із Новоселиці Чернівецької області. І состав наігрувався більш-менш, бо команда сильніша, і гравці з замінами перевіряли, наскільки вони можуть функціонально додати сили команді. Тобто, в принципі, так, я вам скажу, що перший етап пройшов, ну, позитивно, непогано, нелегке з усіма командами, тобто не було таких сильних перепон. Участь у Кубку України з волейболу беруть 16 команд вищої ліги і 8 суперліги. Змагання складаються з 5 ігрових етапів. Перший етап проходив в частності, було 4 підгрупи, по 4 команди, то 16 команд. Далі додаються команди суперліги з 3 по 6 місце. Тобто вже більш сильніші команди додаються. Вже пройшов другий етап, там де було 12 команд. Третій етап вже буде 8 команд, тобто 2 команди, котрі виходили з кожної групи, і плюс ще додається перше-друге місце з суперліги. Четвертий етап буде як плей-оффовий, тобто по колу ще зіграють 4 команди. І вже далі п'ятий етап буде як за перше-друге місце грати Кубку України і третє-четверте. Про ігри третього етапу Кубку стане відомо після 15 жовтня, коли відбудеться жеребкування. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.